Христос рождається в часі різдвяних свят. Курортний Трускавець продовжує колядувати та прославляти новонародженого Ісуса. Зараз ми завітали до територіального центру соціального обслуговування громадян. Тут сьогодні зібралось дуже багато людей. Відбувається дуже гарний різдвяний захід. Всі люди зібрались разом для того, щоб згадати українські традиції, поколядувати разом та почастуватись пампухами. Дай Боже щастя, здоров'я з тими святами, що дав Бог дочекати. Дай Боже впровадити в радості, в веселості. Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на порі. Знак добра Господній любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті. Щастя вам і довгих, многих літ. До кращої долі. Хай нас Бог благословляє. Веселих вам свят. Христос все рождає. Добрий вечір тобі, Пане Господа. Коли приходять ці радісні, веселі свята для дітей, для наших внуків, декого вже правнуків, у нас, у старших людей, трошечки появляються сльози, трошечки сум, бо немає тих, яких би ми хотіли вічно бачити. І коли сідаємо за той стіл святковий, ми пам'ятаємо навіть ті місця, де хто сідав. І от через день буде знову свята вечеря. І я хочу таку сказати коляду, віншування. Лиш як зійде перша зірка на синьому небі, сяде до столу уся родина, згадає живих і мертвих. І радість свята, і біль утрат у серці луною озветься. Але Ісусик у яслах малий до нас усіх усміхнеться. І той усміх Ісуса малого в яслах прикрощі наші усі розвіє. І щастя прийде нам з колядою, здоров'я з роком, новим зміцніє. Христос рождає.
Територіальний центр – це зв'язок поколінь. Ви самі бачили, маленькі і найстарші співали ті, колядували, яким за 90. Зберігаються традиції. Традиції не тільки різдвяні, а взагалі традиції народні. А чи звернули ви увагу на вишивки працівників терцентру? Я зачарований тими жінками, їхніми вишивками, їхньою роботою. І мало того, тут майже на всіх великих святах і зустрічах, не тільки святах, міський голова. Я хочу щиро подякувати територіальному центру в особі Олени Леонідівни, бо я вже не вперше на таких заходах. Тут завжди дуже тепла, дуже доброзичлива атмосфера. Тут завжди звучить таке щире українське слово, тому що Олена Леонідівна є справжній патріот свого міста, справжня українка, яка підтримує українські традиції, відроджує їх, відновлює. А отже, не можна знищити наших традицій. І оці заходи зміцнюють, власне, віру в незнищенність наших традицій. Бажаю родинам, дітям кращого Нового року, ніж був попередній. Здоров'я всім! Я корінний трускавчанин і дуже радий, що я в дитинстві міг свобідно святкувати всі різдвяні, великодні свята. А був у мене період, що заборонено було, і я не святкував. І зараз я дістаю велику насолоду, що не тільки я можу свобідно святкувати в своїй родині, ходити до церкви, а що є така організація, як Олена Леонідівна, яка організовує все, проводить нас, збирає, де ми можемо обмінятися думками. Я хочу всім побажати доброго здоров'я, здоров'я, здоров'я. І нехай сходить благодать небесна на всіх нас повсякчас. Нехай Божа ласка і благословення на многі і благі літа охороняє нас і нашу славну Україну. Сьогодні відбулося таке велике частування пампухами у територіальному центрі. Дуже багато людей приходить зазвичай сюди, а сьогодні прийшли з особливим святковим різдвяним настроєм. Пролунало дуже багато колядок, віншувань. Прийшли діточки маленькі з садка. І цей такий контакт поколінь, він тут дуже органічно саме от в цьому місці відбувається. І воно надихає просто далі працювати в тому напрямку і допомагати, починаючи з самих маленьких наших дошкільнят і закінчуючи нашими похилими трускавчанами, які мають великий досвід, які пам'ятають, як відбувалося святкування з їхніми батьками і пращурами, і зараз щедро це розказують. Я радий, що територіальний центр став їхнім другим домом, де можна і святкувати, і працювати, і ділитися досвідом у трускавці.